Сьогодні надвечір пожежники заявили, вогонь на Луганщині локалізований. Ліси у Новоайдарському районі відпалали 3 доби. 5 людей загинули, понад 70 звернулися до медиків. Полум'я наробило лиха на 5 тисячах гектарів, знищило житлові будинки. У населених пунктах стихію вдалося приборкати. Уздовж усієї траси біля випаленого лісу чергують авторятувальників на випадок, якщо загориться знову. Нині ще є окремі осередки тління. Дорога перекрита, пускають лише спецтехніку та волонтерів. Знаходити займання із неба рятувальникам допомагають військові. Кількість люду, задіяного у боротьбі з лихом, лишається такою самою за 1000 бійців рятувальної служби, поліції та військових. Вітер роздуває це, яке вже вчора було задушене, за счет вітру погода не благоприятствує, і роздувають, тому виникають окремі осередки, які більше створюють дим чи вогонь. Як думаєте, коли зможете сказати, що все в порядку, все погасили? Я думаю, що не скоро. До ліквідації ще пройде, можливо, неділя або дві. У центрі Смолянинового на Луганщині, де вигоріли десятки будинків, розгорнули оперативно-рятувальний штаб. Там усе ще чергують бригади швидких, поліція, Нацгвардія, та з гуманітарною допомогою приїхав Червоний Хрест. Сьогодні зранку наша Марія Малевська навідала постраждалих під час пожежі у Новоайдарській лікарні. Восьмирічна Катя з погорілого Смолянинового міцно тримає в руках маленьке іграшкове курча. А хто це подарував тобі? Врачі. Їх у мами четверо. Старший, 17-річний Ярослав, лишився вдома. Допомагав гасити вогонь. Спочатку було не так погано, а во-вторых, ще чуть-чуть хуже стало, а в-третьих, ще аж хуже. І стрес, і шок, звісно, був, до сих пор не відходить від мене, боїться. Я їх вдома завела, в ванну води набрала, намочила простині, об'яснила, що закриваємо ліця, вдруг починає горіти. 3-ю добу до лікарні Новоайдара люди несуть їжу, воду, одяг та іграшки. Лікарі згадали, так само було 14-го року, коли почалася війна. Воду, одежду, іграшки вчора були. Це все місцеві люди. Вони знали, що це така біда, і поприносили, що було, ми пороздавали діткам. Ради були, звісно. Єгор із Сашою показують свої нові іграшки. Вони з мамою до Смолянинового приїхали у березні. Хотіли пересидіти карантин у селі. Орендували будинок, тішилися краєвидами та смачним козячим молоком. А тепер опинилися в лікарні. От огня збіжали. От огня збіжали? Да. Сильний огонь був? Да. Там було, там участок згорів. У сусідів. Пожежна. Сарай горів. Я довго наблюдала, як огонь к нам йшов, як згоріли дома перед нами. Скоро набилось нас 15 чоловік. Тобто двоїм діткам було плохо. Багатьох постраждалих із лікарні не виписують лише через те, що їм нікуди повертатися. Якось 80-річні Ніні Булатовій. І в неї, і в сина будинки вигоріли вщент. Синяки кругом. Ось такі страшні, ось бачиш. Синці по всьому тілу у старенької лишилися після евакуації. Ніна Іванівна не ходить, а швидкі проїхати змогли не відразу. Тож родичам довелося виносити її на трасу самотужки, поклавши на килим. Витягла вона на ковру до асфальта. Сусід і онук. Вони не виносили, не тягли, просто по землі тягли. Далеко тягли? Докуди дотягли? До свого дома, до асфальта дотягували. Я там лежала на землі півдня. А потім? А тоді ж скоро. Через палату від бабусі лежить її син. 62-річний Сергій має порушення кровообігу. Я не бачу одним глазом. Плохо хожу. Нині всі маленькі пацієнти вже почуваються добре, днями їх випишуть. У дорослих ситуація складніша. Через стрес у багатьох загострилися хронічні хвороби. До того ж, поки посадовці не знайдуть, де людей розселити, жителі Смолянинового лишатимуться в лікарні. Є у нас одна особа, жінка середнього року, психічно хвора, з котрою ми не можемо, яка не може надати нам своїх паспортних даних, і, ну, мабуть, будемо вирішувати через паспортний стіл,
через ЗАГС будемо знаходити, хто вона така і куди її діти. До того ж, через перекриту трасу не до всіх пацієнтів можуть приїхати рідні. Дорогою із Северодонецька до Новоайдара пускають лише спецтехніку. Марія Малевська, Ігор Тамбіїв, програма «Вікна» СТБ.